58-річний Володимир більше тижня прикутий до ліжка у реанімації. Сюди потрапив після риболовлі. Лікарі діагностували лептоспіроз. Доба лікування обходиться в 1500 гривень. Йому в даному випадку повезло. Чому? Тому що є тільки один серотип, яка дає 95% смертності. У нього лабораторія виявила лептоспіру канікула, протікає безжовтушно. Це значить про те, що прогноз даного хворого позитивний. Тут на березі чоловік рибалив. Вудка зачепилася за очерет, аби врятувати снасті, поліз у воду. Через подряпини на шкірі бактерія лептоспірозу й потрапила до організму, припускають лікарі. Після рибалки Володимир ліг спати, а вже на ранок прокинувся з високою температурою. Три дні пив жарознижуючи, не допомагало. Коли почали боліти м'язи ніг, звернувся до лікаря. Температура. Ну, а в суботу визвали з лікарні фельдшера, та вона то прийшла, каже, ні, медленно в город. Почала мацати ноги, все, каже, тут болить, а тут болить. Лептоспіроз є гострим інфекційним захворюванням. На початку схожий на простуду, але за кілька днів вражає нирки, печінку, серцево-судинну системи. Ним хворіють і люди, і тварини. Найбільша вірогідність підхопити бактерію у стоячій водоймі. Туди інфекцію заносять щури та свійські тварини. Тож більш уразливими до хвороби є ті, хто купається в ставках з подряпинами та рибалки. У Володимира на нозі була рана. Вроді як прорізав ногу. Що у пацієнта лептоспіроз, підтвердили у лабораторії. Сільській голові Олександрівки порадили провести запобіжні заходи. Біля водойми покосити траву, потруїти щурів та почепити попереджувальні таблички. Я думаю, що з понеділка ми вже почнемо з санобробіток, будемо розкидати яди від гризунів. Рибалки ж до ставка все одно прямують. А я ні, як отам. Посидіть, віддихнуть, а як же, відпочить від жінки. Від усього. В Олександрівці на пляжі знімальна група не зустріла жодної людини. Випадок лептоспірозу наполохав селян. Тому що там красина хвороба, вона дуже буває невиліковна. А от в інших зонах відпочинку Кіровоградщини на забороняючі таблички зазвичай не звертають увагу. Ну ми ж не ниряємо, ми просто окунулися, все. Жарко. Всього в області місць офіційно придатних для купання лише 7. У Кропивницькому таких немає. Незавезений пісок, неочищена прибережна лінія річки від рослинності, не зроблені дератизаційні заходи, не організований вивіз твердого побутового сміття, де є ризик розмноження гризунів, а вони є переносчиками цього захворювання. Минулого року в області на лептоспіроз захворіло 12 осіб, двоє з них померли. Для Володимира небезпека вже минула, кажуть лікарі, за тиждень обіцяють виписати додому. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.